Аби протидіяти нелегальній діяльності автозаправних станцій, на території Закарпаття створено міжвідомчу групу. Вже можна говорити про результати її роботи. Так, за період з 26 грудня 2019 року по 15 січня 2020 припинено діяльність 43 АЗС. Ще 14 демонтовано самостійно. Також зареєстровано 2 кримінальних правопорушення щодо реалізації незаконно виготовлених нафтопродуктів. Загалом за цей час вилучено 28 тонн палива на суму майже 880 тисяч гривень. Спочатку 2020 року оперативними підрозділами головного управління ДФС в Закарпатській області припинено діяльність 4 АЗС, що здійснювали діяльність без необхідних дозвільних документів. В результаті вилучено 14,6 тонн паливомастильних матеріалів на загальну суму 485 тисяч гривень. Крім цього, вилучено автозаправочні комплекси орієнтовної вартості 900 тисяч гривень. На цих всіх посадових осіб складені відповідні адмінпротоколи. Буквально вчора вечором була виявлена нелегальна автозаправна станція в одному з сіл Тячівського району, яка діяльність якої маскувалася просто під склад зберігання паливно-мастильних матеріалів. Станом на сьогоднішній ранок вилучено 2 тонни пального, резервуар, повністю обладнання цієї автозаправної станції. Паралельно підрозділами поліції у Закарпатті вжито оперативно-розшукові заходи з метою ліквідації нелегальних гральних закладів та притягнення винних до відповідальності. Адже це не тільки протидія тіньовому бізнесу, а й вирішення загальнолюдської проблеми – ігроманії. А це тягне за собою негативні наслідки для сімей. Припинених 349 гральних закладів. В принципі, коли активно почали цю роботу, тобто нами безпосередньо було задокументовано 15 кримінальних проваджень, по яких припинено діяльність 25 гральних закладів, вилучено вже більше 340 одиниць грального обладнання, це і гральні автомати, комп'ютерна техніка, столи для гри в покер. Ужгородський, Мукачівський, Виноградівський та Тячівський райони у лідерах по кількості закладів нелегального бізнесу. 10 особам оголошено про підозру, а організатор наразі перебуває у СІЗО. Правоохоронці і надалі будуть моніторити та протидіяти тіньовим схемам у краї. Позиція є спільна і обладміністрації, і Національної поліції, і прокуратури, і Державної фіскальної служби щодо недопущення подальшого функціонування гральних закладів. На сьогоднішній день ми маємо припинених 349 гральних закладів. Зарплату вчителям, пенсію пенсіонерам, лікарям і всім іншим. І для цього потрібно, щоб ті учасники ринку, які працюють легально, які легально сплачують податки, які здійснюють ці умови, ми повинні бути таким сервісом і допомогою для тих. Але маємо жорстко ставитися до тих, хто порушує закон, не платить податки. Дуже добре, є висока громадська ініціатива місцевих мешканців, тому що не все можна осягнути, не всі села, там якісь, як то кажуть, закапелки, де ті ділки здійснюють свою таку підприємницьку діяльність. Спікери подякували активним закарпатцям за сприяння у цій боротьбі, адже без сигналів громадськості не було б реакції правоохоронців. Тому і надалі просять краян сприяти у протидії нелегальній діяльності будь-яких закладів і повідомляти про підозрілі факти. Хочу звернутися до всіх, до засобів масової інформації і до через вас, до бізнесу, із закликом, щоб всі вели абсолютно чесно і прозоро свій бізнес. І суспільство прагне кардинальних змін, і ми повинні почати кожен з себе. І, як казав відомий американський бізнесмен Генрі Форд, бізнес, в якому нема нічого, крім грошей, це поганий бізнес. Дії правоохоронців, суспільна свідомість і політична воля – ось запорука успішної боротьби з тіньовою економікою, яка дасть можливість покласти крапку нелегальній діяльності, резюмував Олексій Гетманенко.